Ми під'їхали з Матвіївки на міст в Писарівщину. Ось тут поставили новий знак. Що велосипедний міст. Все по правилам, по новим правилам. Ось буде тестувальник. Зараз я перейду. Ні, це вже Ворскла. Зараз я мост перейду, подивлюсь, як його зробили. А далі в нас буде їхати тестувальник, який планує його переїхати. Ну, зробили нормально, він вже майже не хитається. А то ж було страшне. Можна навіть переїжджати. Тут ось поставили металеві труби, натягнули трос. Ну, тепер він буде триматись довго. Ні, він зараз гарний. Так я ж з камерою йшов. Ого, як шатається. Таке враження, що ще Серега ззаді розхитує. Ні, я помилився. Бачиш, на велосипеді. Знімай, бо це його довести можна не дослухати. До Пішні 19,8, до Шевченкова 8. Так іменно велом. Да. До Полтави 38. 2 години 50 минут. Минут. Ну, он же, бач, написано минут. Минута. Як написано, так, а що? Там... Велике будище 7,2. Там... Фесенкові пагорби. Там сині люди. Синій. А чого синій? Бухіє. П'янючий, що черевик, да? Ні, ну це гарний знак. Скільки він тут буде стояти, невідомо.